властивості символів жанру. І тепер далі будемо розглядати квадратичні вишки за складеним модулем і будемо вивчати деяке узагальнення символу жанру, яке зветься символом Якобі. Я спеціально не витираю ці властивості. Я зараз запишу символ Якобі, і потім ми ці властивості трошки змінимо, і вони будуть виконуватись і для символу Якобі. Так, квадратичні лишки за складеним модулем. Нехай N – деяке складене число. Означення п'яте, здається. Значення 5. Нехай n складається на прості множинки. Як ми знаємо, будь-яке натуральне число. Да, n не просто складене, а ще й не падне. N складене і не падне. Тоді n буде розкладатись на прості множинки. Кожен з простих множинків теж буде не падне. P в степені А в 1 і так далі, ПК в степені А в 1. І тоді ось такий запис, такий же як символ жанру, тільки N уже не обов'язково простий. Ось такий запис називається символ Якобі. Символ Якобі. І дорівнює він такому довідку. Він дорівнює X на P1 степень альфа 1. Помножити х на p2 степені альфа 2. І так далі помножити х на pk в степені альфа 2. Це називається символ Якобі. Пишемо властивості символу Якобі. Так. Є питання до означення. Добре. Властивості символу Якобі. Можуть ви переписуєте, а я тут буду виправляти те, що не буде виконуватися. Давайте подивимось на першу властивість. Чи буде вона виконуватись для символу Якобі? Якщо я отут напишу N і отут. Чи буде воно виконуватися? Ну, давайте думати. Якщо X є квадратичним лишком за модулем N, то за властивістю конгруенції, за тою властивістю, де якщо A конгруентне B за модулем M, то A конгруентне B за будь-яким дільником числа M. От, якщо х квадратичний лишок за модулем n, то х буде квадратичним лишком за будь-яким модулем, який ділить n. Тобто, якщо отут, якщо х квадратичний лишок, то отут всюди, в оцих дужках, всі символи Лежандра будуть які? Будуть одиниці. Тому що х буде квадратичним лишком за всіми цими модулями. Тоді права частина буде добуток одиниць, буде теж одиницею, і ліва частина буде дорівнювати одиниці. Тобто звідси сюди стрілочка працює. Да? Зліва направо, як бачимо, стрілочка працює. Чи буде працювати стрілочка справа наліво? Скажіть. Чи буде працювати стрілочка справа наліво? Чи можу я тут теж стрілочку домалювати? Абсолютно не обов'язково. Ми можемо, нехай n дорівнює добутком двох простих чисел. Нехай n дорівнює p і q. І ми візьмемо такий x, що x є квадратичним, так я пишу, x квадратичний не лишок за модулем p, і x квадратичний не лишок за модулем p.
чому я впевнена, що такий ікс існує? Чому я впевнена, що такий ікс існує? А тому що є критерії квадратичності, із якого, як один з наслідків, ми бачимо, що за кожним простим модулем існує скільки квадратичних лишків. Ну, всього у нас елементів в ZP з зірочкою P-1, з них половина лишки, половина не лишки. Чому? Тому що ZP з зірочкою можемо подати як G в степенях, від першої до P-1. Всі парні степені будуть квадратичними лишками, всі непарні степені будуть квадратичними нелишками. Отже, за будь-яким простим модулем існує P-1 на 2 квадратичних лишків, P-1 на 2 квадратичних нелишків. Тобто, принаймні, один квадратичний нелишок за модулем P у нас завжди знайдеться. Будь-який візьмемо. Візьмемо будь-який квадратичний нелишок за модулем Q. А далі за китайською теоремою про лишки побудуємо такий X, який конгруентний квадратичному нелишку за модулем P і конгруентний квадратичному нелишку за модулем Q. За китайською теоремою про лишки за N зірочкою існує скільки таких іксів? Рівно 1. Отже, побудували такий X, який і там не лишок, і там не лишок. Тоді, чому буде дорівнювати символ Лежандра? Мінус одиниця помножити на мінус одиниця. І буде одиниця. Але X аж ніяк не буде квадратичним лишком за модулем N. Тому що, повторююсь, якщо він квадратичний лишок за модулем N, то він квадратичний лишок за будь-яким дільником модуля N. Отже, осюди, осюди. Ми стрілочку повернути не можемо. І я спеціально для вас малюю ось таке. І це теж приблизно відноситься до тої категорії, що і поле цілих чисел. Да? Ви розуміли мене? Стосовно поля. Тобто, той, хто мені скаже, що це одне і те ж, на заліку, той буде мати великі проблеми. Так, вибрати першу. Ізначально вона вже туди і обратно стояла. А, для П, так. Для П стояла і туди, і туди. Совершенно вірно. А для Н уже, уви, тільки в одну сторону. І на цьому будуть базуватися деякі цікаві криптосистеми, на тому, що одна стрілочка буде тільки в один бік, а в другий її повернути не можна. Будуть базуватися деякі, наприклад, імовірнісне шифрування, наприклад, деякий спосіб побудови генераторів випадкових послідовностей. Будуть базуватися на оцій властивості символу якогось. Так, з першою властивістю, зрозуміло? Добре, переходимо до другої. Друга властивість використовує лише властивість транзитивності, конгруенції, тому для N вона дуже добре залишається так же само, як і для P. Ну, як її доводити? Розписати символ, розписати лівну частину за означенням, за кожним P перейти, за модулем, ну і так. Так, ну, а можна просто зразу властивості транзитивності. Якщо існує квадрат за модулем, якщо існує, якщо x конгруент на деякому ікс квадрату, то за властивостями транзитивності x мод n теж буде конгурентна за модулем n цьому ж самому квадрату. Так, третя властивість. Чи буде одиничка завжди квадратичним лишком і чи буде символ якої дорівнює? Звичайно, буде. Одиничка завжди квадратичний лишок, а для квадратичних лишків маємо завжди одиничку. Так, отут можу я щось виправити? P на N можу виправити? Чому? Тому що якщо X є квадратичним, якщо X є квадратом, то він є квадратичним лишком. А якщо він є квадратичним лишком, то символ якобі завжди одиниця. Тобто тут я можу написати так. Наступна властивість буде виконувати свою.
А тому, що вона виконується для простого модуля. Вона виконується для простого модуля, то ми беремо оцей x1, x2 на n, розписуємо через прості модулі. Для простих модулей тут можемо написати мультиплікативність і знову привести, окремо звести все для x1, окремо звести все для x2. Тобто ця властивість для складеного модуля також виконується. Більш того, тут буде іще деяка додаткова властивість. Така властивість називається властивість мультиплікативності. Наступна властивість, яка буде шостою, а це вже стане сьомою, теж називається властивість мультиплікативності, символу якої. Але вона ще буде вказувати мультиплікативність не тільки за умовним чисельником, а й за умовним знаменником. Тобто шоста властивість буде така. Так, мені треба трошки витерти першу. Переписали? Шоста властивість буде така. X на n1, n2 порівнює X на n1, умножити X на n2. Випливає безпосередньо з означення символу якої. З означення символу якої. А та властивість, яка була шостою, тепер стане сьомою. І давайте подивимося, що буде вона виконуватись, якщо я тут P заміню на N. Вона виконуватись буде, тому що вона базується на властивості 4 і 5. Вони для n виконуються, тому і ця властивість теж для n виконується. В чому у нас тут була різниця? В тому, що вперше буде стрілочка тільки в один бік, і в тому, що з'явилася ще друга властивість мультиплікативності. Перша властивість мультиплікативності, друга властивість мультиплікативності. Так, добре. Якщо сюди питань немає, то, мабуть, запишемо наслідок, ну, який, як виявляється, не є тривіальним, як я зрозуміла, наслідок для того, для критерію квадратичності. Ну, треба було його, звичайно, сформулювати зразу, але мені здалося, що це і так зрозуміло. Можете, якщо там десь на полях є місце, то можете туди написати наслідок з критерію квадратичності. Це було найперше твердження нашої сьогоднішньої лекції. Кількість елементів. Кількість зведених квадратичних лишків за модулем дорівнює певність 1 на 2. Ще раз, звідки це береться? Тому що ZP з зірочкою, це вже я пишу те, що на зразок доведення. Тому що ZP з зірочкою є циклічною групою. Тобто вона породжена деяким утворюючим елементом G. Ми її можемо записати як G, G квадрат, G в кубі, G в четверті. І останнім буде G в степені P-1, G в степені P-1. Ну, тут мається на увазі дія множення виконується за модулем P. Які елементи за цих, за критерієм квадратичності? От же полюється. За критерієм квадратичності, що ми маємо? Оце буде квадратичний лишок чи не лишок? Не лишок, а це лишок. Не лишок, лишок. Не лишок, лишок. Так, тут парна кількість елементів, і вони чергуються. Лишок, не лишок, лишок, не лишок. Тобто, тут буде рівно половина квадратичних лишків, і квадратичних не лишків теж буде половина. Так, добре. Ну, і тепер ми переходимо до обчислення символу якого.
Якщо тут немає собі питань, я вибираю ці властивості і записую тему обчислення символу. Для обчислення символу якою ми скористаємось твердженням, яке, мабуть, не будемо зараз доводити. Твердження називається квадратичний закон взаємності Гаусса. Обчислення символу якою. Дивіться, обчислюючи символ Якубі, ми будемо
зменшити і умовний чисельник, і умовний знаменник. Як отут зараз, що, яке перетворення з ним можна зробити, щоб і верхнє число, і нижнє зменшилось? Можна перевернути, а потім верхнє число привести за модулем нижнього. Це буде 89 на 37 на оту мінус одиничку, у якій степені буде 38 на 36 на 88 на 4. Що тут буде? Мінус чи плюс? 36 поділиться на 4, там число парне, тобто ця мінус одиничка зникає. А замість цього 89 на 37, як ми можемо записати? 89 за модулем 37 на 37. За властивостями степової якої. 89 за модулем 37. 15? Так. 15 за модулем 37. Я так? Так. Знову перевертаю. Буде 37. Тут 15. Тут мінус 1 у степені 36 на 14 і на 4. Тобто знову буде одиничка. І 37 за модулем 15, це що таке буде? 7. 7 на 15. Знову перевертаємо. 15 на 7. І на мінус одиничку 14 на 6 і на 4. Тут уже не пощастило, мінус нікуди не зникне. То буде мінус. А 15 за модулем 7 це... Це одиничка. 1 на 7, а 1 за модулем 7 – це завжди 1. Тобто мінус 1. Якщо ми отримали символ якого мінус 1, то ми точно знаємо, що 37 за модулем 89 є квадратичним. Не лишком. От якби ми отримали одиницю, ми б нічого не могли сказати. Отримали мінус одиницю, гарантовано це квадратичний не лишок. Тепер дивіться, тут у нас такої ситуації не було, але вона могла виникнути, коли в якийсь момент умовний чисельник міг стати парним числом. А якби чисельник став парним числом, тоді ми не можемо перевертати, да? Тому що перевертати можемо тільки для непарних. Що б ми тоді робили, коли б чисельник став парним числом? Ми б винесли, за властивістю мультиплікативності, ми б з нього винесли всі степені двійки. Якби ми винесли парні степені двійки, то ми просто... Ну, два в парній степені за будь-яким модулем це буде одиниця. Ну, я маю на увазі символ якоби. Два в степені, там 2К за N завжди буде одиниця. Завжди буде. То ми просто цей множник знищили. Якби ми отримали два в непарній степені, два в степені, 2К плюс 1, то ми б це записали так, як 2. В степені 2К на N помножити 2 на N. Оцей множник пропадає, оскільки він одиничка. А замість оцього за першим пунктом квадратичного закону взаємності ми обчислили символ якобі для двійки. Тобто звідси вимальовується такий алгоритм обчислення символу якобі. Спочатку ми вважаємо, що умовний чисельник менший за умовний знаменник. Спочатку винесли з умовного чисельника степені двійки, розібралися з ними, потім перевернули і привели чисельник за модулем знаменника. Давайте так і
запишемо. Я зрозуміла. Не дуже добре, але тоді доганяти на практичних заняттях. Алгоритм номер який? 10. Алгоритм 10. Пункту 1.
до якої умови ми будемо знову повертатися до пункту 1. Послідьте, а там буде зірка плюс, і все буде? Где? X, X, Y, Y. Там, где мы вынесли себе не двойки. Левее. Как вот, допустим, взять, представить себе какой квадратик? Два нулевойника. Два квадратика. Уже хиба пара почулась? 10, 25 и пара квадратика. Сколько еще? 10-10. 10-10? Еще пара, еще пара, зараз мы выйдем. Я скажу вам, ага. Я знаю. Два в степені К, якщо можна винести, то виносимо. Якщо не можна винести, то тут не буде нічого. Тут буде два в нульові, нічого не буде. Просто тоді тут ну, х буде дорівнювати х1. Виносимо степінь двійки там, де вона може винестись. Чому ми її виносимо? Тому що якщо не винесемо і число буде парне, ми не зможемо виконати наступний пункт, ми не зможемо перевернути. Так. І до пункту першого ми повертаємося доти, доки не отримаємо, доки не отримаємо, що в нас оцей чисельник або дорівнює нулю, або дорівнює одиниці, або дорівнює 2. Якщо отримаємо 0, то все, то символ Якобі дорівнює 0. Якщо отримаємо 1, то символ Якобі дорівнює 1. Якщо отримаємо 2, то що тоді ми робимо за пунктом, вже немає, за пунктом першим квадратичного закону взаємності Гаусса обчислюємо символ Якобі від 2. Отак працює алгоритм обчислення символу Якобі. Так, якщо зараз питань немає, то всі інші питання будуть.